дощі і розсух його сльоз. Ти думаєш, Господь далеко? Ні, він поруч. Радіо Марія. Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, святкуємо 26-ту річницю Незалежності України. Це програма «У ваших намірах». Я, Іваницький Сергій, радий вітати отця Лаврентія Жизіцького. Слава Ісусу Христу, Отче! Навіки слава! Дуже сердечно вітаємо теж вас, пане Сергію, і дякуємо за ці програми сьогоднішні, за ваше служіння. Вітаємо радіослухачів, і нехай добрий Господь благословляє сьогодні нашу країну, наш народ, усіх людей. Взаємно, отче, взаємно, взаємно. Дорогий отче, ось так, як сьогодні святкуємо День Незалежності, і направду завжди день народження, так, чи людини, чи країни, це період сподівань, так, що от наступні роки будуть кращими, тому що новий рік, так, цієї конкретної особи або конкретної держави має принести щось нове, і це нове має бути позитивним. Ну, буває по-різному, не завжди позитивне, але надія – це така справа дуже гарна. Так, це християнська чеснота, одна з найбільших, і маємо надіятися, так? І таким осердям надії це є наші діти, наші внуки, правнуки, які мають втілювати ці надії в життя. Так? І тому наша сьогоднішня тема – це діти. Як правильно їх виховати, щоб вони цю надію втілювали. І маємо на початку нашої програми спочатку сказати про помилки, можливо, дідів, батьків, які, можливо, через об'єктивні або суб'єктивні якісь обставини щось не додали, чи то релігійного виховання, чи то психологічного, чи то педагогічного і так далі, тому подібне, щоб вже наші сучасники або наступники вже не повторювали тих помилок, а йшли за Божою волею. Отож, отже, якщо заглянути в цю радянську минувщину, яка була головна помилка у вихованні дітей, на вашу точку зору? Дуже цікаво, пане Сергію, ви сказали, що виховання – це не скривати помилки, а показувати їх тільки тепер, в який спосіб це робити, так? І виховання – це є теж пояснення через контраст. Наприклад, скажу відразу тут такий життєвий свій приклад. Ну, не дуже такий давній, але там, не знаю, років 3-4, може, тому. Колись з молоддю ми їхали в Карпати, і я вступив до себе додому. Очевидно, там хтось з хлопців такий був старший, він часом любив собі там закурити. І я так по дорозі наказував: слухайте, ми вступимо до мене додому, вдома мені в мами попробуй тільки взяти сигарету в зуби, тому що там вже не я буду давати дисципліну, а мама тобі щось скаже. І він десь там щось заплакався, той десь там відійшов на бік і вже бачу. І я так кажу: слухай, я ж казав, не можна. І цей, а мама ззаді виходить з
цього, з будиночку, з хати, і каже, а чого ти кричиш на дитину? Ти йому сказав, що можна замість того. Ти йому тільки кажеш, що не можна. І, знаєте, для мене це було справді таким індикатором, відразу таким термометром, перевіркою, що коли я говорю про те, що не можна, так, я перш за все хочу зберегти людину. Це маленьким дітям говорять, не можна там до вогню доторкатися, не можна в розетку пхати пальці і так далі. Але відразу скажу, що можна. Так? І це і дуже важливе, показати помилку, але показати її в такий спосіб, що ти не мусиш робити цю помилку. Так? І це дуже важливе завжди вловити цікавість дітей. Ви сказали про дітей, внуків, правнуків. Завжди мудрий тато, мудра мама, вони завжди мають якби таку чуйку, скажімо, мають схильність відчути, коли дитина в чомусь зацікавлена. Тому що вона, якщо щось хоче взяти в руки, на щось подивитись, щось попробувати на смак, завжди це означає, що дитина чогось цікава. Я колись йшов, ми ще жили в Броварах в місті, знімали квартиру, йшов на службу Божу в каплицю. Ну і по дорозі батько з такою дівчинкою, там вона на роликах возилась, він йшов з нею, так, супроводжував. І вона каже, тато, а хто це такий? А він каже, а тобі цікаво, пішли запитаємо. Він попросив, вибачився, каже, можете зупинитись? Пішли до мене і каже, ну вітайся тепер з дядьом. Привіталися, ну задавай питання, і хто ви? Я кажу, ну я священик, так далі, про щось там дві хвилинки порозмовляли. І він каже, ти вже все спитала? Так, ну то подякую. Вона дякує і поїхала. Знаєте, я на проповіді потім це розказував в неділю, що ми не говорили там про Бога, не знати що. Так, я сказав, що я священик, що йду на службу Божу, що у нас теж діточки приходять. Якщо ви мали таке бажання колись, можете прийти собі подивитись. І я там не проголошував якоїсь керигми спеціально, але для мене цей приклад батька, він, знаєте, теж відіграв велику роль, тому що цей тато побачив зацікавленість дитини. І він відразу це використав. Він, наприклад, цим самим сказав дитині, як не повинно бути. Тобто не проходь мимо людей, так якби ти їх трактував за повітря. Так? Є вони чи нема? Ні, тобі цікаво? Ходи, порозмовляємо, це нормальна людина, так? І коли ми щось хочемо вберегти, щоб насправді хтось не зробив помилку, ми кажемо про це, так? Дуже часто, коли люди дають свідоцтво своєї віри, кажуть, що от я колись в житті раніше отакі помилки робив, і тепер Бог мені відкрив очі, і я цього не роблю, і бажаю, щоб ви це зрозуміли. Тобто через такий якби негатив людину ми можемо усвідомити в чомусь доброму. Святий Павло Апостол. Він каже, я колись переслідував церкву, а тепер я вам проголошую Ісуса Воскресло. І якщо ми сьогодні святкуємо в нас, в народі, святкуємо незалежність нашої країни, ми теж повинні сказати, слухайте, діти, колись було так погано, колись то було недобре, там то, війна була, ще там щось. Але ми вас заохочуємо, не робіть цього. Замість того, щоб воювати, давайте сядьте, порозмовляйте, подивіться один другому в очі. Тобто ми на цій, скажімо, такій почві, на цьому досвіді негативу кажемо, як має бути. І це і дуже важливо, щоб ми після себе залишили людей, які насправді будуть піднімати цю країну, які будуть пояснювати, що, наприклад, незалежність – це не є просто втікти від всіх народів і бути автономним. Незалежність – це відірватися від того, що справді нищить нашу країну, наш нарід, чого би взагалі не повинно було бути в історії нашої країни, а узалежнитись, так насправді, узалежнитись від того, що добре. Наприклад, щоб такий українець сказав, я вже не можу, наприклад, без своєї землі, без свого народу, без своєї сім'ї. Я вже не можу жити без Бога. Я не можу, наприклад, не творити вже добра. Тобто він вже якби залежний від цього. Так? Правдива незалежність – це справді залежність від добра. А ви знаєте, нещодавно дивився інтерв'ю з першим президентом України Леонідом Макаровичем Кравчуком. І, направді, дуже такі мудрі речі говорить. Да? Тобто, скажу так, що от зараз на телеканалах, в інтернеті дуже багато політиків говорять багато чого, але ти не розумієш, що вони кажуть. Начебто мова грамотна, начебто, але відчуваєш себе якимось... Да, відчуваєш себе якимось такою ямою, куди кидають все, і грець, і пець, і ну, не розумієш,
куди воно все направляє. Має бути направлене. Так? А тут принаймні видно якась картина, видно якась мудрість. Так? Я думаю, мене не звинуватять в агітації за цю людину, тому що він уже не активний політик. Він, так би мовити, холодний філософ, як у Ільфа Петрова написано. Це визначення. І він сказав наступне, що дуже добре, що зараз в Україні проводиться декомунізація, так, в країні. Каже, тому що уявіть собі, я йду по Києву, наприклад, і бачу там пам'ятник Леніну, або там Дзержинському, або там ще якомусь тирану. Каже, і що я маю сказати внуку? Ну, що це вбивця. А внук логічно поставить запитання, а що він тут робить? Що пам'ятник цієї людини тут робить? І як це поясниш розуму, ще не укріпшої психіки і так далі? Знаєте, це дуже важливо. Я вибачаюся, ви скажіть зараз далі думку, але я зустрів дуже багато людей віруючих, які говорять, залиши цей пам'ятник, просто напиши табличку, ця людина вбивця, ти так не роби. Так далі. Але я кажу, тоді навіть розмовляв, я спеціально говорю, де це було і хто, але скажу, що я говорив, а навіщо ж ви тоді вдома, наприклад, не вішаєте ікону диявола і кажете, цей диявол робить погане, не молись до нього. Ви чогось ви вішаєте ікони Ісуса, Марії, Божої Матері. Правда? Я кажу, ну навіщо? Це ж наш дім, просто без стін. Наш дім, ціла країна. Ну навіщо тут робити щось? Та, очевидно, були помилки. Але ми вже не мусимо цього, якби, говорити, правда? Ну, краще добро, так як мати Тереза з Калькутти говорила, коли ви скажете, що йдемо на парад проти війни, я не піду, тому що це є реклама війни. А коли ви скажете, йдемо на парад за мир, я піду. А ось, власне, я до чого вів, отже, я так собі подумав, а що ми можемо дитині, отак от самі того не розуміючи, вносить в виховання свого чада комуністичного, да? Тому що ми ж все ж таки діти, так. Там хто застав більше часу, хто менше, але ще можна сказати, діти тієї епохи, навіть якщо так уже не пам'ятаємо, але самі виховувалися батьками, які були творами тієї системи. І зараз ми принаймні маємо цю свідомість, що на підсвідомому рівні можемо щось імплементовувати в серце своїх чад комуністично. А на ваш погляд, що це може бути? В чому може бути ця небезпека імплементації комуністичного? Чого комуністичного ми можемо бути ще носіями для своїх дітей? Знаєте, по-перше, як ви гарно сказали, це система, яка, можливо, і до сьогодні ще нами трошечки править. Це певна програма заложена в нас. І говорити тільки про те, що недобре, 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 дитина теж зацікавиться, чому ми стільки про це говоримо, чому стільки уділяємо часу для того недоброго. Я думаю, що краще було би навіть в уяві своїй, не маючи досвіду, можливо, маючи це тільки в мрії, але сказати, роби так, власне, щоб було краще. Наприклад, допомагай, старайся щось розвинути, старайся придумати щось нове в країні і так далі. І коли дитина скаже, а може я так зроблю, а ти скажеш, ні, знаєш, був такий момент, де люди помилились. От таку думку, як ти маєш, хтось втілив в життя. А ти давай на цій думці зупинись і відкинь її. Просто не втілюй. Тому що було таке, що люди помилились. І тобто можна так легенько сказати, цю помилку навіть назвати. Можна назвати приклад якийсь, який був ще з радянського часу. І, власне, але не оприділяти часу тільки цьому. Так? Тобто воно все одно вийде якби в прані. Це все вийде. Так? Але, власне, щоб дитина бачила, що ти більше живеш цим духом вже, який її переказуєш. Тобто ти більше в цьому зацікавлений. Так як один священик на реклеці розпитав, каже, поставив для дітей такі, знаєте, вага, така Терези. І він каже, от з однієї сторони щось погане можна робити, ставити, а з другої щось добре. І якщо ми будемо тільки стояти біля цієї сторони поганої і витирати пилюку, щоб, не дай Бог, щось там не сталося і не появилося, не переважило, то каже, краще звернути увагу на це, що добре, наладовувати туди багато речей. І навіть якщо там буде пилинка на цьому поганому, то і так це добро переважить. Тобто зверніть увагу на це, що добре. Але скоментуйте то, що це. І найгірше не залишати таких речей без коментаря.
Це є найважливіше виховання. Дитина щось питає, там, а чому не можна пити алкоголь, а чому не можна курити, так? Та, на що на тобі? Ні, скажи чому, так? Але розказуй, що твоє здоров'я є важніше для тебе, і приділи цьому часу більше. Давайте послухаємо слухача. Слава Ісусу Христу, говоріть, будь ласка. Слава навіки Богу! Так, Це слухаю. Валентина Кам'янець-Подільський. Боже, прекрасно. Вітаю вас, отче Лаврентію і Сергію, і всю Дякую нашу Радіо Марію з днем народження нашої України. Я дякую за такі гарні допомогу, таку методичну. Я сама педагог. І колись в радянські часи була така, такий предмет, як етика і психологія сімейного життя. І от я його викладала, хоч сама вчитель іноземної мови. І ви знаєте, що я замітила? Що коли я говорила і брала анкетування дітей з релігійних, де було релігійне виховання основним, то діти говорили, що ми хочемо бути подібними на своїх батьків і наслідувати їх. А де не було релігійного виховання, то вони говорили, ми не хочемо повторювати помилки своїх батьків, а особливо сім'ю і вибір свій. І я пригадую, отче Лаврентію, як ваша мама сказала, і я теж наслідую таку пораду, що вона сказала, я віддала свою дитину вихованню Матері Божій. І коли я почала віддавати своїх дітей і внуків, і тих, яких я виховувала на місці праці Матері Божій, і вона мені дуже допомагала, і як це спрацьовувало, і як ця Матір Божа виховувала по-своєму. Бо ні одна матір не має тієї сили, як Матір Божа. І тому дуже шкода, що наша молодь виїжджає за рубіж. Це болить, це ранить. І тому ми запрошуємо Матір Божу, щоб вона допомогла нам виховати наше покоління і залишити їх вірними нашій батьківщині і працювати на цій землі. Дякую за цю тему, яку ви підняли, і за такі чудові поради і вашій матері, і вашій Сергію матері, і всім матерям, які запрошують Матір Божу до виховання нашого покоління. І в цьому буде перемога Ісуса Христа. Бо коли я в п'ятницю казала, діти, ви маєте право йти на дискотеку, але я не хочу, бо сьогодні день смерті Ісуса Христа. І дійсно діти не йшли, а якісь йшли. Але я їх не засуджую, бо знаю, що Матір Божа завжди переможе своїми молитвами. Амінь. Дякуємо, пані Валю. Я навіть скажу, що тут нічого не додаш, не віднімеш від ваших слів. Але так, дякую теж за таку велику любов, повагу до мами моєї, те, що ви згадали маму нашу Сергійка. Але скажу, що я коли ходив в костьол, от те, що наш братик тут Сергій говорив про те, як сказати про помилки чи про щось добре. Мені мама розповідала колись про інтернат, тому що у нас була одна така сусідка далі, яка завжди страшила свою дитину, що не будеш слухати, я тебе здам в інтернат. І пам'ятаю, коли я був в костьолі, і священик говорив, що ми можемо десь дітей повезти на канікули, десь на катехезу запрошуємо. Нам, очевидно, треба було далеко йти, 7 кілометрів села. І моя мама каже мені: Яню, костьол це не інтернат, не бійся, я тебе залишаю, але я за тобою прийду. І знаєте, і я завжди знав, що це такий прекрасний контраст, який я був щасливий. Я навіть казав тій мамі, що я молився за цих дітей, щоб вони теж могли колись не бути в інтернаті, а могли бути в костьолі, де за ними прийде мама і тато. Знаєте, власне, от і це таке виховання. Мене ніхто не заставляв йти в костьол. Я просто тішився, що я справді можу піти і піти в таке гарне місце. І що за мною хтось прийде, що мене заберуть додому, знаєте? Тобто, от це, пані Валя, ви тепер гарно сказали, це є виховання, якби передання того, що є добре. Очевидно, мені сказали, що таке інтернат, але не зациклювали, що там погано, що там то, і що, може, діти не доїдають, може, вони там хотіли би щось друге, а в них родичів немає і так далі. Мені тільки сказали, що от я тебе залишаю в костьолі, бо це для тебе щастя, я за тобою прийду, так? І це є, знаєте, дуже гарно. І от то, що ви сказали, так як про цю дискотеку, ти не мусиш ти. Да, є можливість, але пам'ятай, що це такий день, де ми молимося до Ісуса Христа, винагороджуємо смерть Його, але дивимося на Воскресіння і так само ці виїзди, так? Очевидно, без жодних засуджень, так? Тому що багато людей шукають кращого життя, якогось засобу доброго на життя. Але як би було прекрасно, якби ми так, знаєте, могли причинитись до того, щоб ця молодь розвивала нашу країну. І я думаю, сьогодні варто про це молитися, так? Такий намір. Так, абсолютно підтримую. Давайте послухаємо ще нашого слухача. Слава Ісусу Христу, говоріть, будь ласка. Навіки Богу слава. Це Катерина з Вінниці. Я хочу, ну, свідчення дати, ну, конкретно за своє життя, от виховання дітей.
Я пішла до костьола, мені було 26 років, почну свого дитинства. У мене в матері батьки дуже сильно були віруючі, дуже віруючі. Но нам ніхто не прививав цього, ніхто не розказував, ну, про Ісуса Христа нічого. От ми як були там у бабушки, в дідушки, ну ще малими дітьми були. Дідушка всіда вечором, так, всі стають на коліна і моляться Богу. От ми стаємо, я, ну, послушна була, я вставала. Старша моя сестра впиралася, ну, ні за що. Не помолиться, значить, не ляжеш спати. І вже бабушка прийде, її просить, ну, давай там, ну, в общем, так було. Ну, время йшло. От я була, ну, вже школу кінчила, ну, пішла в вечірню школу, бо було трудно, щоб на роботу вечірня школа. От було 8 березня. Ми в школі, ну, зібрались там, щоб накрити стола, там посидіти 8 березня, відпраснувати прямо в школі. Мама прибігла, ну, піс, не можна. Вона мені не об'ясняла, чого не можна. Ідемо додому, і мені просто було стидно перед учнями, і я кажу, мені треба йти додому, я йду. Я ніколи оцього, як штики не давала, але цього об'ясняння не було, чого не можна. Ну, потім я вже вийшла замуж, ну, дитина пішла, ну, потім так вийшло, що треба було аборта робити. Мама, не можна аборта робити. А чого його не можна робити? Цього не було. Ну, я робила там скільки абортів, ну, у мене цього не було, що я не знала, чого, ну, не можна. Не розказували. Ну, а тепер отак, ну, я вже все не буду, щоб время не затримувати. У мене є старший внук, у мене син помер, ну, вони з невісткою були вінчані. У мене син маленько, ну, я вже та як, ну, виховувала вже по-релігійному. Він дуже, він вообще знав Біблію всю, так знав, що дуже він домші служив. Ну, він такий був, ну, до віри був син. Ну, він помер. І от тепер цей внучок, він зараз, йому 11 років. Він, ну, от немає йому, щоб віри цієї такої, щоб він йшов, щоб він хотів іти до костьола. І от невістки каже, вона каже, він піде тоді, коли він схоче. Ну, так не можна. Його, він, вона сама йде. Ну, от він іноді прийде, якщо там десь щось, там кудись їм треба, то вона його бере, йде до костьола з ним. Ну, а так, і він там другий раз, він каже, що він днем піде, як там канікули. Ну, він, я не знаю, я так більше вірена, що він не йде в цей костьол. Ну, він обманює, обманює, в нього нема віри. Та що я так вважаю, що треба дітям розказувати, треба їм внушати. Ніколи не можна на них сваритися, їх бити, їм треба просто розказувати, як правильно. Треба разом ставати з ними, молитися з дітьми, щоб дитина з маленького причала. Не тоді, коли він як виросте, він не піде. Бо як мама його не брала з маленького, то він і великим не піде. От моя така думка. Дякую, дякую щиро. А вам, дуже гарно, дякую. Знаєте, отче, ну, часто наші слухачі розказують про те, що діти не хочуть ходити до храму. Та? І якісь аргументи в тому, щоб діти ходили, не діють на правду. Що реально тут може зробити вірний? Да, от вірний, зрілий, який би хотів, щоб дитина не просто ходила, а якось себе там віднайшла. Наш владика Леон Дубравський з Кам'янець-Подільської дієцезії сказав, що дуже важливо, щоб дитина не просто пішла до храму, а і там знайшла себе в якомусь ділі. Там, хто там картоплю покупати, хтось почистити, хто, скажімо так, може заграти, заспівати. Тому що коли дитина просто ходить і не відчуває, а де вона тут може бути корисною, вона відійде. Вона має побачити, що завдяки їй в цьому храмі щось закрутилося, щось зробилося. І це завдання і для священників, які заангажовують дитину, і для батьків, щоб не просто привезти, а подумати, де дитина може себе проявити.
От в цьому плані які можуть бути поради на цей рахунок? Знаєте, я скажу, пане Сергійко, таких коротеньких пару думок. Перше, це ще раз нам доказує, то як пані тутай нам сказала Катерина, так, наскільки пам'ятаю, дзвонила, що дар віри – це є дар від Бога, дар віри. Це не можна просто так собі десь придумати, розказати. По-друге, це завжди треба дуже логічно підходити, насамперед, якщо виховання дітей, з такою відповідальністю, бо він виросте і собі вибере віру. То можемо сказати, дитина народилась, і тепер хай він собі виросте і наварить їсти, хай виросте і собі купить одежу. Навіщо мама годує і вдіває його з дитинства? Це трошки теж не то. Але дитину одягнути і нагодувати, це теж треба одягнути в Бога, в його ласку, і нагодувати Богом. А не тільки одягнути тіло, щоб він не голим не бігав по хаті, так? Це друга річ, що не чекати. І так як моя мама говорить, поки воно лежить ще це дитя поперек ліжка, можеш справді щось з ним зробити. Як вже ляже повздовж, вже все, кінець. Це вже він командір, а ти слугиня. Ось. І тепер що залишається, так як ви сказали, розказувати про віру, тобто свідоцтво. Може, це, здається, не буде діячим, але я бачу, наскільки люди свідчать потім, що це діє. Наприклад, така дитина, зараз прийду до того, що Сергійко казав, бо це дуже важливо, так його, як нас всіляка, затіяти до чогось, так, щоб дієво був. Свідоцтво віри. Це, наприклад, він приїжджає до вас, чи ви до нього, і просто ви ділитесь. Я була в костьолі, я то і то бачила, я таке чула, а такий ксьонц приїжджав, він так гарно співає, розказує. А от ми з цією жіночкою розмовляли, а знаєш, ми з нею в костьолі познайомились. Тобто, нехай в вашій розмові цей костьол, Бог завжди буде присутній, щоб він знав, що ви не на базарі, не в лікарні, не десь там в метро, в автобусі, але в костьолі. Когось побачили, комусь познайомились, і ще там щось, так, наприклад. Тобто, щоб постійно про це говорити, а дитина тоді з цього свідоцтва собі подумає, ну як же ж багато цих людей в костьолі щось може зробити добре, один другим знайомляться, хтось подружився, хтось на реколекціях познайомився, одружилися і так далі. І те, що, власне, Сергій говорить, це дитину в чомусь зробити дієвою. От зараз мої такі знайомі сестри Святого Йосифа, греко-католички, вони в Южноукраїнську ведуть дитячі канікули з Богом, табір християнський. І така сестра Тетяна там є на постійно, тепер сестра Юля доїхала і дзвонить до мене, каже, отче, от прийшов хлопчинка, і каже, давайте я вам щось поможу, давайте я вам буду чай наливати, давайте я вам хліб наріжу, давайте ще щось там. І він каже, що він так хоче входити в ці всі справи, вона каже, я бачу, що насправді дітям треба дати шанс. І я хочу сказати, що це діти теж нас вчать, да? Це, може іншими словами, але вони говорять, отче, дай мені щось робити. І це є дом Божий. Я не кажу, що вони там льотали здовж поперек і переверталися до гори ногами в храмі, бо це не про то йдеться. Але це не є проблема, знаєте, роздати це дітям. Я маю такий досвід, от в Ружні був на парафії, і в мене справді діти там за свічки дбали, воду свячену доливали, там де руки мочати, так? Ну це така річ, що не мусить робити це якийсь там біскуп, єпископ, владика. Може дитина взяти свячену воду і наляти там, де люди хрестяться і цілують хрест, наприклад. Дай це дитині, хай вона це робить. Розумієте? Тобто це все, що ви сказали, воно нас напрямовує до одного, те, що Сергійко тепер так заключно гарно сказав, що, власне, це є виклик до батьків і до дітей, щоб дитина відчувала себе потрібною. Ну і, можливо, ще один момент і нюанс, знаєте, бо у нас, ну, не знаю, так здається, принаймні з того, що чую від священників, да, дуже часто проблема в неходінні до храму, в незаангажуванні дітей в храмі, буває проблема в самих батьків. Тому що насамперед їх віра не є, м'яко кажучи, поки що досконалою. І перед тим, як почати розмову з чадом, треба розібратися спочатку в своїх помилках, які в тебе є щодо віри, щодо відношення до церкви. Тому що в певному віці ми можемо досягти розуміння, що церква – це потрібно, але досконало і правильно з полум'ям в серці пояснити, чому це потрібно, ми не можемо. Ми приходимо до чада, бахкаємо кулаком по столі, що треба. Він каже, чому? А ми говоримо, ну, тому що треба, тому що Бог. Да, є моменти, коли так потрібно. Вона не розуміє того. От як то пані казала, що чому мама не сказала, що не можна, а чому не можна? А якщо дитина біжить на дорогу,
Ти ж не кажеш, слухай, сину, знаєш, що може вступитися, бо машина роз'їде. Ти ж сразу його береш за шкварки, як ми кажемо, і вириваєш його з цієї дороги. Але поясни потім, чому це ти робиш, так? І це є дуже важливо. Я скажу, у нас такий є Сергійко Попович в парафії, він дуже часто служив домші, а потім щось перестав. А я підходив, як, що, до чого. А потім я почав пропонувати, кажу, що ти хочеш зробити? Чи ти поспіваєш псалом, чи ти прочитаєш молитву вірних, читання, може послужиш? І він почав знову служити, почав нам навіть фотографії робити на службі, коли якась урочистість, знімати нам відео. І потім мені каже, а візьміть мене на радіо Марія. Знаєте, я ще, бо бабця його вже була, то давала свідоцтво, і він сам вийшов з пропозицією. Знаєте, для мене це така радість, що от я справді там буду шукати моменту і привезти його, щоб він вже був на дитячих передачах, але він хоче, от так як бабуся, дати свідоцтво про церкву. Так? І я думаю, що дитина до цього вже доросла, він, не знаю, там 11-12 років, наскільки. Але він вже до цього доріс, що він вже свідомо вибирає якусь дію в церкві, так? І якщо така дитина, такий хлопчина скаже, отче, візьміть мене з собою на радіо Марія, я теж поїду з вами, знаєте, і це вже є вибір, я вже його не заставляю, так? Тобто дитина вже дійшла до цього. І ще дуже важливий нюанс, якщо брати саме батьків, та дитина відчуває більше, мені здається, що це правдиво, тому що про це говорять не тільки священники, але й психологи. Вона на певному віці відчуває більше емоційно, так? І коли ми бачимо, що наші батьки є радісними, що вони натхненні є після церкви, що в них є така любов, що вони підживлюються, то вони якби хочуть того самого собі. Такий прийом, знаєте, то від цукерки людина щасливіша. Так само і батьки, якщо вони показують свою радість, свою легкість, то дитина теж хоче піти туди, звідки батьки повертаються іншими, більш щасливішими, більш радісними. Так, а якщо вони от постійно насурмонені, що до церкви, що після церкви, що під час молитви, що після молитви, дитина не розуміє, навіщо батько чи матір це робить. Та тому важливо, мені здається, в цьому плані свою віру вкорінювати, також ще більше розбиратися, що з моєю вірою не так. Тому що папа Франциск сказав, якщо християнин не радісний, переживаючи віру, він не християнин. Так, тому що, власне, приклад нас вчить. Слова вчать, а приклад заохочує. От. І так це треба сказати. І якщо хочемо виховувати дітей, потрібно виховати батьків. Буква вбиває, дух животворить. Треба духом захоплювати своє чадо. Вірі така може бути фабула нашої програми, яка має назву «У ваших намірах». З отцем Лаврентієм Жезіцьким та Іваницьким Сергієм сьогодні разом цілий день з вами, дорогі слухачі, в часі святкування 26-ї річниці Незалежності України. Почуємось з Богом. Дякую, отче. З Богом, дякую. Щасливо.